Знову рекордна кількість. На Дніпропетровщині за минулу добу виявили 847 нових випадків коронавірусу. За даними обласної адміністрації, захворіли 424 жителі Дніпра, 124 – Криворіжці, 52 – Павлоградці, 27 – мешканців Нікополя, 13 – Жовтих Вод, 11 – Синельникового. У Марганці занедужало 9 людей, у Новомосковську – 5. По одному випадку маємо у Кам'янському і Покрові. Також інфіковані є у Верхньодніпровському, Новомосковському, Царичанському, Синельниковському і ще в 10 районах області. Загалом на Дніпропетровщині 22 069 підтверджених діагнозів коронавірусу. Одужали 9 276 жителів регіону, померли 595. 8 чоловік поступило за останні сутки. Поступають, як правило, ночі. Особливість, іменно ночі, з'являються всі основні признаки дихальної недостатності. И пока нет вакцины, наша задача выйти с этого эпидемического окружения с наименьшими потерями. На сегодняшний день проходит лечение в условиях стационара 580 человек и на амбулаторном лечении, то есть под присмотром семейных врачей, терапевтов или педиатров, находится 3666 человек. Первый тур выборов никак не повлиял на рост заболеваемости коронавирусной инфекцией. На сегодняшний день все избирательные участки обеспечены температурным скринингом, дезинфицирующими средствами, средствами индивидуальной защиты, кабинки для температурящих больных.